У Мукачеві відбувся турнір з рукопашного бою серед вихованців військового ліцею. Проводити такі змагання серед ліцеїстів вже стало традицією. Організовують його вже в четвертий рік поспіль, присвячуючи річниці виводу військ з Афганістану та вшанування пам'яті випускника ліцею героя АТО. В цьому турнірі я беру вже другий раз участь. Того року я зайняв перше місце і хочу і цього зайняти теж перше місце. Ми в ліцеї робимо спарінги, робимо на груші, займаємося. Учасники змагань намагалися продемонструвати весь технічний арсенал, яким володіють, аби перемогти суперника, використовували всі можливі прийоми. До сьогоднішнього змагання я готувався дуже відповідально, так як це не самбо, це не боротьба, це є рукопашний бій, це змішані стилі. І до цього треба була певна підготовка. Я готувався, звісно, але я не думаю, що буде перемога на моєму стороні, тому що я початківець у цій справі, а проти мене виступає в моїй ваговій категорії чемпіон Європи по кікбоксу. Традиційно на захід завітали голови мукачівських міських організацій, ветеранів Афганістану, ветерани-афганці, учасники локальних конфліктів на території інших держав, учасники АТО. Це захід є дуже актуальний і це захід проводиться для того, щоб вшанувати пам'ять тих хлопців, які загинули за боронячи нашу державу. І тому ми рахуємо, що такі заходи для популяризації і імені наших героїв, і для популяризації нашої історії дуже актуальні. Ми пам'ятали і пам'ятаємо героїв Великої Вітчизняної війни. Ми брали з них приклад в Афганістані. А зараз я рахую, щоб молодь брала приклад так само з нас, наша категорія ветеранів, учасників бойових дій Афганістана, ну і, звісно ж, воїнів АТО, які захисники на даний момент України. На турнір завітала і мама загиблого воїна АТО Володимира Цірика. Жінка каже, вдячна кожному, хто береже пам'ять про її сина, та наголосила, що подібні заходи вкрай важливі для підростаючого покоління захисників. Пам'ять про наших хлопців існує, вона відкладається у життях ліцеїстів, і це дуже добре, що молоде покоління виховується іменно тут, а не десь в барах. І дуже приємно, що хлопці займаються спортом. Незмінний суддя змагань полковник Захаров каже, подібні турніри організовують не тільки задля покращення фізичної підготовки юнаків, а для підвищення бойового духу майбутніх захисників України. Ми намагаємося воспитувати бойовий дух. Уже от з старшої школи у нас хлопці вчаться 10-11 клас, тобто вони вже до призивного віку такого, тому не тільки виховної характер носить, а й такої закалка. На завершення турніру переможці були нагороджені кубками та медалями. Ті, кому першість вибороти не вдалося, кажуть, улюблену справу залишати не збираються і тренуватимуться надалі, щоб наступного року продемонструвати кращий результат.